Зараз найкраща ситуація для відкриття ринку, для того, щоб дати вибір споживачам, ніж постачальникам. По тій простій причині, що зараз газу на ринку дуже багато. Його багато і з боку українських виробників, і з боку тих компаній, які його завезли. Перед минулою зимою, ви знаєте, що була ситуація, коли всі боялися війни з «Газпромом» газовою черговою. І для того, щоб підстрахуватися, щоб не мерзнути на будь-якому разі, і «Нафтогаз» завіз багато газу, і приватні виробники чи імпортери завезли багато газу. І в нас наклалося дві ситуації. Перша ситуація – транзит продовжений, кризи не сталося, і це добре. Друга ситуація – це те, що зима була винятково теплою, це історичний рекорд в Україні по замірам. І ці два фактори вплинули на те, що газу зараз дуже багато, і всі шукають якогось клієнта. І ми бачимо, що з 1 липня нічого катастрофічного не сталося, всі продовжили готувати на плиті і бувати собі гарячу воду. Те саме відбудеться, якщо відбулося би, якби ПІСО не продовжилося. Яка офіційна причина, чому треба було продовжити ще на місяць? Це для того, щоб запрацював механізм постачальника останньої надії, так званої. Він би підстрахував тих споживачів, у кого чинний постачальник з якоїсь причини не зміг знайти газ. Тобто для того, щоб ви нічого не помітили, що щось сталося погане з вашим постачальником, в цьому випадку у вас має бути постачальник останньої надії, який підхопить ваш контракт і продовжить вам постачати газ, поки ви оберете собі нового постачальника. Цей механізм зараз вже запущена його підготовка. Міністерство енергетики оголосило конкурс. Ми очікуємо, що за тиждень, там максимум за два, він може завершитися, і що 1 серпня вже дійсно не буде жодної причини, щоб відкладати відкриття ринку ще на якийсь період. Зараз завантаженість розподільчих мереж в Україні лише 25%. Воно вже дійшло до тої стадії, коли використовується лише чверть тої потужності, яка в нас залишилась після радянської влади. І треба, напевно, піднімати вже чесне питання в дискусію всередині країни з приводу того, чи не варто зменшити потужність цих мереж, яка не використовується, і за рахунок цього якось зробити витрати більш оптимальними, більш ефективними. Коли люди самостійно прокладали мережі, і до свого будинку, по своїй вулиці, і вони за законодавством були змушені передати ці мережі на баланс облгазу. Тепер вони, як власники цих мереж, нічого не отримують, але мусять оплачувати облгазу обслуговування цих мереж.